Відновив роботу закладу, в якому займалося близько 2000 дітей на рік. Олег Балабан, керівник Центру дитячої та юнацької творчості, розповідає, заклад працював у Бердянську майже 100 років. Перед початком повномасштабної війни в ньому діяло для дітей близько 40 гуртків. Втім, коли місто захопили окупанти, центр перетворили на гуманітарний хаб для допомоги місцевим. Надавалася гуманітарна допомога і бердянцям, і маріупольцям, і всі, хто приїжджав в наше місто. Паралельно з гуманітарною роботою, хоч і дистанційно, але діяли гуртки. Та в такому форматі центр зміг працювати лише 2 місяці. Олег згадує, на співробітників почали тиснути окупанти, а його схиляли до співпраці. Я перебував в полоні більше тижня. Якихось там фізичних тортур, слава Богу, до мене не було. На жаль, до інших людей, які перебували разом зі мною, це вони пережили жах просто. Всіх цих катівень мені пропонували залишитися працювати в місті Бердянську на своїй посаді. Але це не відображає моєї позиції. Тому я виїхав з міста. Виїхавши, Олег почав відновлювати роботу центру. Зізнається, не міг покинути юних бердянців. Частина вихованців, яка перебуває у Запоріжжі, нині заняття відвідує офлайн, а ті, хто за кордоном чи в окупації, долучаються дистанційно. Для них це дуже, дуже має велику увагу. Особливо для дітей, які із Бердянська. Вони все одно залишаються, вони займаються, і для них це дуже важливо. Це для них є якийсь як світ, знаєте, світ вихід в Україну. Поза кордоном, і вони вже й дорослі, ну, от, наприклад, там, ну, вже по 15, по 16 років, вони все одно залишаються на гуртках, вже, знаєте, там, по третьому кругу, для того, щоб тільки залишитися ще от якийсь зв'язок мати. У такому форматі центр працює у Запоріжжі вже майже 2,5 роки. Та Олег зізнається, разом із вихованцями чекають на зустріч у рідному Бердянську. Тільки в українському, в деокупованому Бердянську, бо в нас дуже багато планів і взагалі роботи дуже багато. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини Запоріжжя.